У Біляївському районі Одеської області великогабаритне авто сильно травмувало хлопчика. В автомобільного крана відчепилася лапа і вдарила 9-річного Дениса, який повертався зі школи додому. Він йшов узбіччям дороги. Хлопчика одразу відправили до обласної реанімації з черепно-мозковою травмою у вкрай важкому стані. Наразі Дениса перевели до дитячої лікарні. Його стан оцінюють як стабільний, хірургічного втручання вдалося уникнути. С диагнозом открытая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, перелом костей свода основания черепа, был доставлен в Беляевскую ЦРБ, оттуда он был транспортирован в нашу больницу в состоянии средней тяжести, в сознании. Сейчас находится у нас в отделении, получает всю необходимую терапию, состояние его стабильно. Других жалоб у него нет, неврологического дефицита у него тоже нет. В общем-то, он стабильный, без ухудшений. Автокран зараз перебуває на штрафному майданчику. Відкрито кримінальне провадження. За попередньою інформацією, водій був тверезий, своєї провини не заперечує. Він співпрацює зі слідством. Чоловік наголошує, що інцидент трапився через технічну несправність автокрана. Поліція вважає, що водій належним чином не закріпив кран. Встановлено, що травмування 9-річного хлопця села Вигода Біляївського району, який рухався по узбіччю дороги, сталося під час виїзду автокрану на проїжджу частину. Водій автомобілю МАЗ, не впевнившись в закріпленні виносної опори, розпочав рух автомобіля. Під час руху ненадійно закріплена опора відкріпилася та вдарила дитину, яка йшла по узбіччю у зустрічному напрямку. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами до 3 років. Автомобіль вилучено на експертизу для з'ясування причини самовільного відкріплення висувної частини.